24 лютого вся країна прокинулась від вибухів. Ми похапцем будили дітей та коханих. Збирали валізи та полишали власні оселі, тікаючи від війни. Хтось сідав в авто та стояв у кілометрових заторах. Хтось приїздив на вокзал, аби знайти місце в заповнених вагонах. Рятуючи своє життя та життя дітей, полишали речі, які вже не мали ніякого значення. Адже головне – це життя. Та майже кожен українець через повномасштабне вторгнення розлучився з найріднішою людиною. Тому я, Лілія Ребрик, обіцяю, що зроблю все можливе, аби ті, хто розлучилися, знову обійнялися. Удай на мить. Це проект «Дочекаюсь». Я дочекаюсь тебе, дочекаюся. Без тебе ранок стемнер, не посміхається. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся. Там, де світанок стає, ми подумки обіймаємося. Харків – символ незламності і міцності всіх українців. З першого дня повномасштабного вторгнення місто зазнає нещадних обстрілів, але українці не скорені. І сьогодні сюди, додому, повертається жінка, яка вже не в змозі більше жити без своїх коханих людей. Це проект «Дочекаюсь» на телеканалі «Дім». І я, Лілія Ребрик. Час зустрічатися. Втомлені, зламані, але все ж таки повертаємося до України. Майже рік діти не бачили нікого, зроби, чи нікого не могли обійняти. І сподіваюся, що найближчим часом це все у нас вдасться. Привіт! Привіт! Мене звати Тетяна Супрун, мені 42 роки і я з Харкова. Мене звати Іван. Мене звати Марія, мені 10. Ви на рідній землі, ви в Україні, ви в Харкові, як відчуття? Хвилююче, багато переживань. Давно не були. Скільки не були? Ми виїхали з Харкова під час бомбардувань на початку березня. До війни ми жили на Північній Салтівці. Північна Салтівка стала синонімом болю та жаху. До повномасштабної війни там мешкало 200 тисяч людей. Тепер кілька сотень будинків неможливо відновити, а район нагадує Прип'ять. На жаль, в наш будинок, як і всі інші, були влучання. Наше помешкання постраждало. Вам немає куди повертатися і будинку у вас немає. Будинок стоїть, але він руйнується. Страшно повертатися зараз? Страшно. Хвилююче, але ми маємо бути разом з рідними, близькими. Марійка скучила? Так. За ким скучила? За папи. Хотілося б обійняти. Чоловіка Тетяни звати Олександр. Йому 45 років. Зараз чоловік працює викладачем в одному з харківських вишів. Цей рік без чоловіка – це найгірший рік в моєму житті. Я б залюбки віддала дуже багато чого, якщо б можна було повернути цей час і нікуди не виїжджати. Сюрприз ми робимо для чоловіка вашого, для вашого татуся, так?
І для татуся, і для моїх батьків, бо вони теж обожнюють онуків, і вони втратили все, що в них було, і крім онуків, і звичайно, що нас, дітей, в них не залишилося. Місце мого народження – село Довгеньке на Ізюмщині. Воно вщент зруйноване, пограбоване, розмародерене, заміноване. З будинком батьків сталася трагедія, бо туди було декілька влучень. Немає де жити, немає комунікацій. Маму Тетяни звати Тамара. Їй 61 рік і вона працює бухгалтером. Батька звати Сергій. Йому 65 років і він комбайнер. Де зараз ваші батьки? Сьогодні вони, в них якісь справи в Харкові. Супер, ідеально. Тому я пропоную розпочати цей день з сюрпризу для батьків. Ми можемо запропонувати їм приїхати на вокзал, щось забрати, якусь посилку чи щось передати. Така практика ж існує? Так. Давайте телефонувати просто зараз. А отак, люблю такі авантюри. Як ви думаєте, погодяться вони? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ну а чому ні? Алло. Привіт, мам, як справи? Що ви, де ви? На тому ж, де? На Холодній Горі. О, то ви поруч з вокзалом, будь ласка, у мене прохання до тебе. Можете під'їхати і забрати посилки тут, що я вам передала, просто вас зустрінуть і віддадуть вам. А куди нам під'їхати? На вокзал. Давайте. Дякую вам. Добре. Судячи з голосу мами, вона нічого не підозрює, так? Так. Аж серце калатається, правда? Так, ви приємні. Я обожнюю, коли день Думаю. Починається ось так, одразу з приємного. Отже, чекаємо на батьків. Ідемо ховатися поки що. Ти готовий? Так. Готова? Так. Ходімо. Ходімо ховатися. Мама кожен день плаче, хоче почути, поспілкуватися з своїми онуками, побачити їх, а головне для неї обійняти. Це дуже буде зворушливо. Я дуже хвилююся, я вже бачу батьків, ось вони стоять спиною, стоять просто собі, чекають на посилочку і ні про що не здогадуються. Вони навіть не підозрюють, який сюрприз на них чекає. Ходімо. Ой. Ой, добрий день. Добрий день. Добрий день. Я Лілія. Я Тамара. Я Сергій. Дуже приємно. А що ви чекаєте тут? Сумки. Сумки чекаєте? Від кого? Від дочки Швейцарії. А вони в Швейцарії виїхали? Так. А скільки вже не бачилися? Рік. Сумуєте дуже? Так. Краще б вони самі приїхали. Не треба нам нічого, бо їх побачити. Я вже не можу. В машині місце вистачить для посилочки? Та, ну, да. Так? А десь півмашини є? Є. Да? Бо посилка велика. Це ви, мабуть, будете передавати. Так. Ви готові? Зустрічайте. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся. Бабушка, дідуська! Дочекаюся. Світанок стає, ми подумки обіймаємося. Господи, господи, мої дітки. Я дочекаю з тебе. Ви вже не зібрав. Танечка. Господи, господи. Це надзвичайна зустріч. Я її чекала рік. Ванечка, Машенька, це правда чи ні? Це правда. Ну що, ви щасливі? Не те слово, не те слово. Машенька, Ванечка, господи, ми дякуємо вам велике. Я дуже радий за таку зустріч. Дуже сильно скучили.
виросли онуки? Я не знала, Ванюшка, я тебе не знала, чесно, Ванюшка. Я для вас. Спасибо. Це ти дідусеві подарунок такий, так, да, принесла? Клас, як зворушно. Сергій, тримайтеся. Це проект «Дочекаюсь». Це проект про повернення українців додому. Ви ж не уїдете. Це важливо, що я не просто тепер не хочу їх відпустити. Ні, не відпущу. Чоловік Тетяни ще не знає, що вони приїхали. І я вас дуже сильно прошу не розповідати йому, тому що ми теж хочемо йому зробити сюрприз. Добре. Пропоную такий варіант онуки віддати зараз вам, щоб ви погомоніли, пообіймалися, порозмовляли, а ненадовго у вас заберу Тетяну. Добре, добре. Я пропоную поїхати в твої рідні місця і поговорити про все, і домовитися про сюрприз. Добре. Ми з вами побачимося пізніше. До зустрічі. Дякую. Знаєш, я вирішила, що ми маємо поговорити з тобою саме тут, в цьому місці, яке для тебе рідне. Саме тому мені здалося, що буде краще це зробити без діток, тому що все одно емоційно тут дуже важко. Спогади і приємні одночасно, і моторошні. Скільки ти не ходила цією дорогою, цією стежкою? Спочатку березня 2022 року, коли виходили з району, і було дуже-дуже страшно. Я бачу на цьому будинку, це твій рідний дім, правильно? Це ми тут мешкали, як щойно одружилися з Сашею і створили сім'ю. Мені важко згадувати про минуле, тому що воно було ідеальне для мене. До війни ми були щасливі. У мене була родина, про яку кожна жінка може мріяти лише. Чоловік, він завжди не випускав до війни мою руку своєї руки. Збоку може здатися якось дивним. Дорослі люди ходять за ручки вулицями. Діти в цьому плані дуже ревниві, бо у чоловіка лише дві руки, а нас троє. Тому завжди мав бути вибір, кого за руки взяти. А оця діра, яку я зараз бачу. Ми почули, це відчули, коли влучили в наш будинок. Ми знаходилися всередині, це було жахливо. Саме тут горіло. Коли почалася війна, перші години почали лунати вибухи. І він запропонував поїхати побути під Харковом. Я не погодилась на відріз. Ми залишилися. Ми були весь цей період разом. Пропоную сісти десь на лавицю і поговорити. Добре? Так. Ходімо. Пам'ятаєш 24 лютого, яким воно було? Ми святкували 23 лютого 22-го року, саме 14 років подружнього життя. Дочекалися дітей, ми разом повечеряли. Чоловік вирішив вкласти сина, а я доньку. Я першою заснула, ніж вона. А на ранок о 5-й мене звідти знесло на підлогу. Вибухової хвили. Я не зрозуміла спочатку, що відбувається. Підбігла до вікон, побачила цей весь дим. Оцей тиждень
днів 10, скільких ви тут пробули, де виховались? Жодного підвалу, вони не придатні для схованок. Підвали – це якесь суцільне кладовище. Це район, який розраховувався на мирне життя, він будувався для миру. То нам довелося залишатися на поверсі між квартирами. В тамбурах – це найнебезпечніше місце, де можна було хоч якось врятувати своє і дітей життя. Тобто ви там і днювали, і ночували? Так. А виходити там, не знаю, за водою, за їжею, хоча б як це відбувалося? Не було можливостей, і ці дні навіть настільки емоційний стан і дітей, і наш був, що взагалі не хотілося їсти. Чоловік дуже переживав, особливо за дітей. Саша був надійною опорою, на якою я могла покластися, і довіра до нього була 100%. Я йому довіряла власне життя, дітей. А от за цей тиждень ти пам'ятаєш, коли було найстрашніше? І, можливо, щось таке, що просто тебе вибило з колії? Найстрашніше було те, що коли пішли в кухню, а потім поверталися, чоловік намагався зачинити двері саме в квартиру. І його вибуховою хвилею відкинуло на інший протилежний бік, він сильно вдарився головою, діти налякані були. І потім ми почали писати на аркушах про Перу і Марійці, і Івану. Всі-всі телефони, які згадали родичів, щоб в разі чого вони могли попросити допомоги у перехожих і врятувати хоча б своє життя. Я розумію, що це, можливо, звучить, але тоді могло статися все, що завгодно. Пам'ятаю ці номери телефонів на спині у дітей, як писали, з телефони близьких, родичів. Це страшно звучить, і це страшно усвідомлювати, що ти про це мусила говорити з своїми дітьми. Війна, вона в мене все забрала, друзів, школу. Я не знаю, чого на нас напали. Почалися масові обстріли нашої північної Салтівки. Будинок почало хитати, як траву. Тому ми з чоловіком порадилися і прийняли рішення, що потрібно виходити з району. Ми виходили в той момент, коли вже не було майже ніяких комунікацій, коли ти розумієш, що останній заряд на телефоні, коли ти розумієш, що світла немає, води немає, опалення немає, і холод може просто вбити дітей. Можливо, дорослі витримають такі умови, діти навряд чи. Коли навколо палають будинки, над тобою, над 9-м поверхом пролітають літаки, чи що воно там літало, я не знаю, бо ми були без вікон. Там влучили будинок, і він склався, а там люди, вони задихаються, і врятувати їх нікому. Постійно стріляли, ти не міг зорієнтуватися в просторі, звідки стріляють, де стріляють, в кого влучили, в кого не влучили. Розпланували так, що першою йде я, а чоловік вже потім, через 10 хвилин. Це могло врятувати їхнє життя. Якщо б мене розстріляли, чи щось зі мною трапилося, то це одна, а він би вже потім попіклувався про них. Птахи кружляють над мертвими тілами. Я не можу це згадувати без сліз. Це було... Перше завдання було вибігти з району. Нам це вдалося. Виїхати, дістатися до міста Лубен, де ми залишалися на деякий час. Після цього я з дітьми виїхали до Швейцарії. Давай трошечки в спогади зануримося, в приємні. Як взагалі ви познайомилися з ним? Ми познайомилися з ним в університеті, де навчався і він, і я. Коли ми познайомилися з чоловіком, я була в складі університетської команди по шахам. Так як в сім'ї двоє, немає з ким порадитися, то як вирішується питання, коли не дійшли згоди? У нас вирішувала все ж шахова партія. Хто виграє, той отримує, звичайно, додатковий голос і право вибору. Що тобі в ньому сподобалося? Який він? Турбота, розуміння. Він веселий, любить жарти, жартувати. Що стосується родини, то він піклується про свою родину.
зрозуміла, що я його кохаю, коли ми колись йшли разом, прогулювалися, і зненацька почався дощ. Йо! Це була злива, і ми були вщент мокрі. Боже, як в кіно. Але після зливи було дуже холодно, і він просто, я була в сукні, в легенькій червоній, а він мені просто віддав. Пригрів. Свій верхній одяг. Угу. Довелося бути поруч, близько-близько, один до одного. Який він батько? О, він чудовий батько. Саша дуже багато проводить часу з дітьми, супроводжує і підтримує їх на всі змагання, всі концерти, які у дітей були. Мій тато в мене добрий, він мене дуже любить. Я теж його дуже люблю. І він мені як дуже-дуже добрий тато. Тато дуже умний. Він дуже мене любить. Ми з ним читаємо, граємо. Як сильно дітки сумують за ним? Діти просто шоковані були. Коли ми там перебували, такі були думки, що подивилися на карті, скільки там до Харкова. Порахували, що нам потрібен 21 день, щоб дійти пішки. А ви таке робили? Так. Скучила сильно. Якщо б я знала, що доля нас розлучить на такий великий проміжок часу, і я б просто б залишалася разом з цією родиною. Тобі важко, так? Так. Не вистачало в цей період просто, що людина знаходиться поруч. Ти прокинешся, і все буде добре, бо поруч тебе тримає за руку. Бачте, чоловік. Цього дуже не вистачало. Пригнічує його відсутність. Діти вже рахують хвилини, бо терпець увірвався. Я дуже-дуже-дуже сильно скучила за папою. Ну, просто до війни ми були всі разом, було весело. А зараз ні. Мені від цього грустно. Вже скоро, вже обіймете, побачитеся, відчуєте тепло одне одного. Я пропоную придумати план, як ми його можемо виманити на зустріч. Є ідеї? Фотографія. Так, що саме? Сашко захоплюється фотографією. Нехай ми його виманимо когось або щось пофотографувати. Теоретично його можуть порадити як людину, яка так класно робить фото. Це супер привід для того, щоб втілити всі натяки, які будуть йому нагадувати, що ви поряд. Які це будуть натяки? Ну, по-перше, мені більше подобаються квіти, які можуть стояти як на дошці. Для мене це кактуси. Вони невибагливі, витончені. Ці квіти я дуже полюбляла і на будь-який захід, чи то 8 березня, чи то день народження, він намагався подарувати цю квітку. Ось цей кактус, я сподіваюся, що нагадає. Про тебе. Так, бо він згадає і в нього асоціюється ця квітка зі мною. Так, що ще? Коли ми познайомилися, мені дуже подобався червоний колір в одязі. Якщо він побачить на ведучій чи на комусь іншому одяг червоного кольору, то звичайно, що перше, про кого він згадає, це я. Так, і ще натяки. Це добок, одяг теквондістів. Я чемпіонка з Харківської області з тхеквондо. Мене в школі ображають трошки. Тому я вибрала тхеквондо, щоб давати здачу. Так, і ще щось бачу. Іван, він полюбляє малювати. Угу.
Дуже багато малював коміксів з татом, бо сумував. Він неодноразово показував йому ці комікси. А який з цих малюнків, з цих коміксів Сашко точно бачив? Це там, де він з татом щось ремонтує. От він з татом йде на озеро, вони мандрують і займаються якимись справами. Я вже знаю, як зробити сюрприз для Сашка, але перед цим ми маємо подзвонити йому, хвилююся, і запросити його. Дуже сподіваюся, що він не відмовить, але точно знаю, що він ні про що не здогадується. Приєднуйтеся зараз до дітей, ви матимете можливість поспостерігати за нами і побачимося з вами на цьому ж місці трішечки пізніше. Дякую. Тетяна дала мені номер телефона Сашка, і я просто зараз маю подзвонити, домовитися, запросити його на один дуже цікавий захід. Чи погодиться він? Не знаю. Алло. Алло, Олександре. Доброго дня. Доброго дня. Це вас турбує Лілія Ребрик з приводу фотопроекту. Нам дуже потрібна ваша допомога. Я зараз в Харкові, і ми останній день тут знімаємо. Будь ласка, чи можете ви допомогти? Мені вас рекомендували. До речі, дуже гарні люди. Це дуже приємно, що рекомендували, але просто зараз я не в місті. А де ви? Ми приїдемо. Я зараз у Києві, а потім я буду зайнятий, у мене там інші проєкти, я просто не можу там по основній роботі. Ну, все одно, я вірю, що ми ще з вами побачимося. Щось мені підказує серце. Інтуїція. Дуже приємно. Добре, дякую. Гарного дня. Так, вам теж, вам також. Так. Києву вітання. Так. Ви зараз стали свідками. Вперше за два сезони проєкту «Дочекаюсь». Герой відмовив нам, але нас це не зупиняє. Так як і він відмовив Лілії відразу, то мені довелося домовлятися, щоб він забрав документи. І вже Лілія поїхала туди на зустріч до нього. Але чи вдасться його переконати? Я вже бачу тата Сашка, нашого героя. Перший натяк на мені. Іду знайомитися, зустрічатися. Зараз роблю вигляд, що я його просто добре знаю. Десь бачила в соцмережах. І моя задача зараз умовити Сашка сфоткати. Але ж ви пам'ятаєте, що він сказав мені, що він в Києві, настільки він не хоче. Я думаю, що він погодиться, тому що він, я думаю, добрий, милий та гарний. Добрий день. Добрий день. А ви випадково не Сашко? А давайте познайомимося, я Ліля. Дуже приємно. Дуже приємно. А кого ви чекаєте? Ну, людина, дуже важливо. Просто я вам дзвонила, ви сказали, що ви в Києві, а тут бачите така зустріч. Слухайте, так може ми все ж таки втілимо, якщо ви тут. Це ж може доля, Саша. Пробачте. У нас дві локації всього, там діти чекають, будь ласка. Ми просто ходимо по всьому Харкову, тут, знаєте, як щось нам сьогодні просто не щастить нам. Ну, пробачте, я ж... Ми вам дамо фотоапарат, у нас все є. Фотоапарат у мене в машині є. О, тим паче. Пробачте, зараз чекаю людей. Поки чекаєте, може ви нас все ж таки виручите? У мене часу немає. Мене вже тут не повинно бути в цьому. Ви в Києві ж маєте бути, так? Так. А у вас діти є? Я дуже-дуже сильно скучила за татом. А скільки років вашим дітям? 9, 11. Так ваші діти за кордоном зараз, так? Да? Пілкуєтеся, так? Да? Скучили дуже? Так. Скільки не бачилися? Рік. Ого. Це ж такий вік, да, 12, і скільки ви сказали? 9. Так, вони довго чекали, кожного дня вмовляли зустрітися. А чому червоний? Люблю. А що, чому ви так спитали? Ну, я не можу розуміти, що відбувається. Треба було зустріти з людиною, забирати там її, кожне. Але на червоний колір ви увагу звернули.
Якщо він побачить на ведучій одяг червоного кольору, то звичайно, що перше, про кого він згадає, це я. А якщо я вам скажу, що вас чекає сюрприз? Це дуже приємно, я полюбляю сюрпризи. Відкласти точно ні? А що має таке статися, щоб ви відклали? Ну скажіть мені. Ну серйозно, так от чесно. Саша, я не можу вас відпустити, ви розумієте? Та чекайте, ну не можу вас відпустити, Саша! Я довго вмовляла Сашка погодитися поїхати зі мною, але було зрозуміло, що Олександр дійсно поспішає. Та все ж зустріч має відбутися. Я бачу, що він відмовляється. На жаль, наш план не спрацював. Цим, щоб не гаяти час, збираємося і їдемо до нього. Я просто буду прийти на нього. Їдемо? Так! Так. Їдемо. Навіть попри те, що ви так поспішаєте, сюрприз ми вам все одно приготували. Я рад вас видеть. Очень-очень. Но сюрприз, конечно, сумасшедший. О, ничего себе. Боже, как ты выросла, моя рыбка. Слухайте, ну я все одно маю сказати, це проект «Дочекаюся». Я знаю, як ви все одно чекали своїх діток, і ви дочекалися. Я дуже щаслива, що ми всі разом тепер. Ви перший герой за наші 30 програм, який відмовився повестися на нашу авантюру. Але я все одно дуже вірю, що ми вам подарували зараз трішечки емоцій, тому що ми зробили все можливе для того, щоб ця зустріч була незабутньою. Дякую. Зараз він емоційно шокований, він не звик на людях демонструвати свої почуття. Дякую вам. Можна його собі? Треба. Іди сюди. Давай теж обіймемося. Давай? Давай. Я бажаю вам гарно провести час. Посміятися, щось згадати і спланувати там наступний день. Добре? Так, так. Добре, домовились? Так. Давай, п'ятерик. Оп, давай. Дякую вам. Я обов'язково татові зіграю на скрипці. Я дочекаюсь тебе, дочекаюсь. Сьогодні у кожного українця свій фронт. Військові захищають нас на полі бою. Ті, хто в тилу, невпинно допомагають армії, а наш проект наближає перемогу ось такими теплими зустрічами. Адже це те, що так необхідно для кожного з нас. Я вірю, що перемога вже близько, і кожен, хто чекає, обов'язково дочекається.